Барвисту, іронічно і, головне, просто про складне та важливе. Ілюстратори із клубу «Пікторік» привезли до Хмельницького арт-центру «Масло» виставку плакатів, об'єднаних однією ідеєю – «Життя чудове». Все прекрасно в этой жизни, в общем, и любовь, и все. То есть тут как бы жизнь прекрасна, это более глобальная тема, в которую включает в себя и любовь, и еду, и все что угодно. Перші роботи, яких понад 50, представили кілька тижнів тому на книжковому арсеналі в Києві. Тож за межі столиці виставка виїхала вперше. Для того, щоб показати цю довготривалу роботу, ми одразу підхопили цю чудову ідею кураторської групи «Пікторік». Запропонували їм приїхати до Хмельницького, бо, власне, плакат, він досить часто недооцінюється. Натомість ми наполягаємо на тому, що плакат, він має дуже сильні та потужні виражальні засоби, і він впливає на глядача досить активно. До речі, представлені тут творіння й українських, і закордонних ілюстраторів. Географія від Австралії і Малайзії до Японії та Чилі. Є 15 українських художників і 46 художників із цього світу. Ми спеціально шукали тих ілюстраторів, які нас цікавлять, і пропонували їм участь у виставці. І що для нас є такою одною з наших найбільших досягнень, то що цей проект є таким презентацією. Бо більшість робіт, які тут представлені, це є прем'єри, вони їх спеціально зробили до нашого проекту. Одна із кураторів виставки Анна Савіра, котра сама, до речі, входить до числа кращих ілюстраторів світу, розповідає, була приємно здивована, що участь у їх проєкті захотіли взяти так багато художників з різних країн. А ще пояснює, особливість плакату в тому, що він простий і складний одночасно. Завжди простий і доступний, має показати складні речі. Там іноді має бути хороша ідея, яка одразу б'є на повал. Цим воно добре. Тобто ніяких лишніх деталей, нічого. От у тебе, як у дівчинки, є мороженка, ти сидиш, кушаєш мороженку і не думаєш о тому, що там може бути ще щось. Просто радувався тому, що є тут і зараз. А от ще один із авторів, Ілля Угнівенко, в повсякденному житті навчає мистецтву ілюстрації дітлахів. Зізнається, над ідеєю для своєї роботи довго не думав. Лишень почув про тему майбутнього проєкту, одразу згадав про випадок в метро. Зайшла парочка така, доволі вже такого наружності тертий, і вона посадила на свободне місце свого мужчину і оберігала, поки він його засипав, там кивав головою, і вона так його бережно оберігала. Ну, я цю тему розвив, тобто, несмотря ні на що, несмотря на давлення, вони все одно їдуть, і все нормально. А ось ще один із кураторів проєкту, Олег Грищенко, запевняє, в його роботі кожен може побачити щось своє. Це таке нагадування, що якщо дуже довго відпочивати, можна так за життя, все-таки воно може пройти повз тебе, от таке чудове і кольорове. А от щойно спілкувався з іншими людьми, вони кажуть, що це такі трудоголік буде дивитися, так це йому нагадування, що якщо будеш багато працювати, не встигнеш відпочити. Ілюстратори кажуть, у світі, де й так купа поганих новин, хотіли показати щось світле. Тож їх проект про життєлюбність, іронічне ставлення до проблем, ну і звісно ж, куди ж без самоіронії. Плакат і ілюстрація у такому форматі, вона дуже символічна і дуже метафорична. Тобі треба придумати символ, через який показати твою ідею. Ілюстратори навіть дуже багато працюють із самоіронією, да? Тобто і взагалі з питаннями, як можна подолати якісь життєві труднощі. А ще митці додають, нині в Україні справжній бум на ілюстрацію, бо видавництва прагнуть привернути увагу читачів якісними та цікавими малюнками. Інструментів для творчості теж сила вселенна, бо творити можна в різних техніках – від акварелі та гуаші до комп'ютерних програм. Большое развитие, там и много книг издается, и очень много талантливых людей вокруг, и ты просто заряжаешься этой энергией, и, не знаю, последние несколько лет это просто какое-то легкое безумие в иллюстрации. Переконати, що життя таке прекрасне, і побачити роботи митців можна буде ще протягом місяця в арт-центрі «Масло». Надія Куриляк, Володимир Соприкін для інформаційного випуску.